цьому класі дружні всі. Я, ти, ми, ви. Посміхнись тому, хто справа. Посміхнись тому, хто зліва. Для проведення регіонального експерименту за темою впровадження нового навчально-методичного забезпечення початкової освіти в умовах реалізації нового державного стандарту початкової загальної освіти визначено перший В-клас Славутицької загальноосвітньої школи номер 1. Вчитель Галина Олексіївна Коробчук. Нова українська школа – це класно. Вона розрахована для того, що діти з задоволенням приходять сюди навчатися, і вона для дітей, щоб вони здобували не тільки знання, а могли їх примінити на практиці. І вони в більшості уроки проводяться не за партами сидячи, слухаючи слухаючи вчителя, а здобуває знання. Ми ходимо на екскурсії, ми відвідуємо бібліотеки і робимо досліди, досліджуємо, спостерігаємо, малюємо. І ось ця програма «Нова українська школа», мета її – створити людину-інноватора, яка приймала відповідальні рішення, дотримуючи права людей. Для проведення експерименту створені всі відповідні умови. За рахунок міського бюджету придбані нові сучасні меблі. Коштом школи для реалізації проєкту надана оргтехніка. Ми працюємо за модельною потижневою програмою. Що це означає? Це означає, на кожний тиждень іде нова тема. Такі цікаві теми, як мода, театр, улюблені дитячі книжки. Цілий тиждень ми працюємо, вдосконалюємо свої знання за цією темою. Що нове таке в цій новій українській школі, що день починається з ранкової зустрічі. Ми вчимося тут спілкуватися, привітатися, тобто іде культурне спілкування між дітьми, збагачуємо словниковий запас. На цю ранкову зустріч і приходять батьки. Вони, ось, якщо взяти, наприклад, тиждень мої улюблені книжки, то кожен день приходив на ранкову зустріч тато або мама, вони розповідають про свої улюблені книжки дітям. Далі, якщо взяти цей тиждень, діти рекламували свої книжки. Ми ходили на екскурсію в бібліотеку, дізнавалися, із чого виготовляють книжки, з чого йде папір. Дітям дуже подобається вчитися за новими навчальними підручниками. Це такі навчальні зошити, в яких вони можуть, якщо раніше було, що підручник це не можна було ні малювати, ні розфарбовувати, то в цьому підручнику діти як і навчаються, як розфарбовують, як і пишуть, тобто це дуже їм подобається. Реалізація навчальних завдань через організацію групової діяльності сприяє розвитку мислення учнів, комунікативних навичок, налагодження дружніх стосунків у колективі, забезпечується тісний зв'язок з батьками учнів як повноцінними партнерами процесу навчання. В новій українській школі введені нові предмети. Це такі, як інтегрований курс «Я досліджую світ». Сюди входять такі галузі, як монолітературна галузь, математична, природнича, технологічна, соціально-здоровозбережна, історична, громадсько-історична. І діти тут вивчаються, ближе пізнають життя. І їм це дуже подобається. Що ви робите зараз на уроці? Ми робимо на уроці розбивовую флаги. Прапор України. Прапор України? А як він виглядає? Синій і жовтий. А що це означає? Що означає синій колір? Синій колір – це небо. А жовтий? А жовтий – це сонце. Якої форми прапор? Покажи, будь ласка, де він? Який? Ото так. Ти вже розмалював, так? А герб який в Україні? Тривожний. Так, та покажи пальчиком. Є в тебе тут на малюночі десь? Ота. А взагалі от подобається навчатися в школі? Да. А чим подобається? Малювати. Малювати? А ще? Що ви робите ще на уроці? Вирішаємо приклади. Так. А тобі що більше всього подобається робити в школі? В першому класі? Рішати задачі. Як ви себе почуваєте школярами? Подобається в школі? Чи в садіку краще? В школі краще. В школі краще? А чим краще? Тому що можна навчати. А що ти вже навчився за цей рік? Що ти вже вмієш? Вмію приклад вирішати. Так. Вмію
задачі робити. Нам подобається краще в школі. А чим тобі подобається? Що ми здобуваємося знання. Ого, а які вже ти знання здобула? Що ти вже знаєш? Математику і письменні букви. А яку тему ви сьогодні на уроці вивчали? Ми українці, ми європейці. Бути справжнім українцем – це клас! Програма нової школи значно відрізняється від традиційної і має багато переваг. Заняття проходять групи. Уже діти не сидять, як раніше сиділи, дивлячись один одному по тилиці, а вони сидять, дивлячись один одному в вічі, дозволяється їх спілкуватися на уроці. Якщо потрібно комусь вийти, вони вільно собі виходять і ніхто на це не звертає уваги. Дуже багато роботи проходять в групи, у парі, тобто щоб діти могли вирішити якісь проблеми, ну, між собою саме. Клас, як ви бачите, розділений на зони. У нас такі зони, ось дівчата вже дивляться, це наукова зона. Тут іде у нас енциклопедії, книжки, вони на перерві можуть подивитися, їх почитати. Наукова зона, там у нас мікроскопи, лупа, діти теж дивляться, досліджують, і це ми робимо на уроці. Є мистецькі зони, на яких вони можуть помалювати. Ігрова зона, ось тут вони будуть різні ігри. І зона, яка дітям дуже подобається, зона усамітнення. Це якщо дитина стомилася або на перерві, вона може піти, лягти там полежати, відпочити. І да, ось діти вже зразу ж лягли і можуть відпочити, подумати або поспілкуватися зі своїми друзями. Дітям це дуже подобається. Вони відчувають себе вільно. І мені теж, як вчителю, дуже подобається, що вже ми не йдемо по такі стандартні програми на цілий рік, а кожен тиждень ми вивчаємо якусь одну із цих тем. Звичайно, це проєкт експериментальний, який ще буде коригуватися. Але головне, що завдяки цій програмі малеча навчається з великим задоволенням. І це, безперечно, до вподоби і батькам, і вчителям.